Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Щось давненько не чутно про успіхи Дібали, окрім того, що він всіма зусиллями рветься залишитися у Ромі, а от про його улюблені буци всі говорять до сих пір. Адже це легендарна модель від Adidas, а саме Copa Sense. Давайте зараз усі разом підпишемося на наш канал, щоб не пропускати такий цікавий контент. Поїхали! Big moves, I'm that dude. Bet I see you from the top, yeah, real soon. Looking down on the haters that I've been through. Told them I'll see you later, yeah, big truth. I keep a real good pace. Built a big house, damn, look at that place. Up in my mind, cause that's my space. House so big, full of positive things. Перед вами сорокинішки Copa Sense від самого Дібали. І хоча це не буци і не сама топова категорія, вони все одно цікаві для огляду і для того, щоб звернути на них увагу, якщо ви шукаєте собі саме сорокинішки. Почнемо з дизайну, який лише віддалено нагадує топову версію цих копочек. Що стосується кольорових поєднань, то ось такий кислотний колір з чорним досить непогано виглядає, якщо говорити про поєднання. Але суто мені не подобаються такі кислотні кольори в основі такого сетапу. Якщо б вони були чорні і з якимись акцентами такого кислотного кольору, то було б, здається, набагато краще, а головне практичніше, адже вони б не так забруднювались. Але це моя думка, вашу, як завжди, чекаю у коментарях під цим відео. Матеріали. Це дуже неочікуваний сетап. Взагалі лінійка Copa у Adidas це як Tempo у Nike. Їх фішка у тому, що вони зроблені саме із натуральної шкіри. В нашому випадку це третя категорія, тобто передостання, і в ній нам дали трохи натуральної шкіри у самій важливій частині, а саме ударній. Ви тільки погляньте, навіть через відео передається ця м'якість натуральної шкіри. І добре, що натуральна шкіра саме у цій зоні, адже саме тут виявляються значні особливості стопи, наприклад, нестандартна довжина великого чи другого пальця і все таке інше. Натуральна шкіра має дуже добру властивість розтягуватися та приймати форму ноги, тому якщо у вас нестандартна стопа, то цей варіант точно може бути для вас. Далі за ударною зоною йдуть штучні матеріали, націлені на щеплення з м'ячем, адже вони мають текстуру, яка допоможе щепити з м'ячем і виконати точний удар. Шнурків у них немає, адже Adidas славиться своїми розробками у сфері безшнуркових бутс. Замість шнурків тут ось така тканина, яка добре тягнеться і добре стягується назад, фіксуючи стопу у взутті. Підошва з гарними шипами, які будуть добре щіплюватись зі штучним газоном, а також вона має амортизацію, що дуже круто і правильно, тому вам буде досить комфортно в них бігати в різних умовах гри, а амортизації тут досить немалий прошарок. Що ж, а яке ваше враження від сороканіжок Copa Sense 3 категорії? Пишіть у коментарях свій відгук, нам дуже цікава ваша думка. Не забувайте, що купити не тільки ці сороканіжки, а й іншу спортивну екіпіровку ви можете в нашому онлайн, а також в фізичному магазині у Києві на Печерську. Посилання залишаю у описі. На цьому я з вами прощаюсь. Бувайте!